на сцені Дніпровського театру імені Шевченка вистава Луганського музично-драматичного театру під назвою «Їх там нєт». Актор Олександр грає в ній безіменного персонажа. В нього немає ім'я, в нього немає якихось рис, які відрізняють його від будь-якої людини. Він без обличчя, він без нутра, він просто якась, можна сказати, біомаса. Цю виставу поставив головний режисер театру Максим Булгаков. Вона показує, як працює російська державна система. Ця вистава сучасна драматургія. Драматургиня Алекс Вуд з Києва написала виставу під назвою, тобто п'єсу під назвою «Четверта стіна». Там є дуже гарний монолог про систему, і на цьому це все базується, про страхи людей, про як система руйнує людину. Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр відновив свою роботу у Сумах у серпні минулоріч, розповідає директор Олександр Гришков. Ми виїхали з Северодонецька без жодної матеріально-технічної бази, і ми все стараємось робити самі. Ми повністю відновили виробничий процес, це і пошиття костюмів, і вироблення декорацій. Ми не жаліємося, тому що ми розуміємо, що на нас покладена дуже велика місія, тому що ми Луганський театр, ми представляємо нашу область, вона майже повністю окупована, і наша мета зараз, ми повинні наших людей не втрачати, їздити по нашим внутрішньо переміщеним особам, з ними спілкуватися. Нині у колективі 45 людей, додає Гришков. Це актори, балет, режисери та художники. Ми знаходимо нових людей, це з Сумської громади зараз, ми беремо їх на роботу. Втратили дуже багато людей, тому що люди поїхали за кордон, люди просто пішли з театру. Але ж костяк, він є, він дуже патріотичний і мріє повернутися на вільну Луганщину. Найбільша моя мета – донести зараз всю велику біль Луганщини, донести те, що в нас вона є, вона дуже хвилююча, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати, незважаючи ні на що, ми намагаємося жити далі і шукаємо шляхи для все ж таки відтворення нормального життя. Фестиваль української драматургії «Дніпро Театр UA» проходить з 15 по 20 серпня у Дніпровському музично-драматичному театрі імені Шевченка. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.